В Харкові у модульному містечку, де мешкають переселенці, перевіряють електромережі у будинках. Через це їх просять переїхати у сусідні модулі, розповідає мешканка містечка Людмила Кривоконєва. Каже, так тиснуть на людей, щоб вони виїхали з модульного містечка. Деталі дізнавалась Альона Рязанцева. Бабушки вон цвіти завела. Бабусі вон квіти завела. У нас бабуся любитель квітів. Етажерочки купила. Якось воно вже все разом. У цьому будинку Людмила Кривоконєва мешкає разом з мамою та 4 дітьми. Вона – вдова. У модульне містечко переїхала з Луганська понад 4 роки тому. Говорить, минулої п'ятниці родину попросили переїхати до сусіднього модуля, поки тут перевірятимуть електрику. Електрику травить тараканов, тараканов у мене нет. Електрику та травитимуть тарганів. Тарганів у мене немає. Електрика, ось ми як заселились, вона в мене працює. Я нікому нічого не писала, все в мене працює. Мені зараз потрібно у самий кінець містечка все тягнути. Плюс шафи, ліжка, усі ці сумки. Ну, от від моєго домика от треба нести. Ось від мого будиночку треба нести сюди. Це метрів 50 приблизно. І це всі речі треба перенести сюди. Холодильником я не знаю, як користуватися, тому що там он відірвало. Морозилки немає. Я не знаю, як я буду таким користуватися. Дири от в полу. Дірки он у підлозі, камінчиками заткнуті. Тут Людмила має мешкати, поки не перевірять її будинок. Потім вона переїде до наступного. На пікет проти такого переїзду сьогодні зранку вийшли мешканці містечка. Людина виселяється з такою умовою, що більше сюди не повернеться потім, у цей будиночок. У цьому будиночку оселяться інші люди. Виходить, що всі, деякі по кілька разів, переселятимуться. По містечку будуть рухатися з усіма речами. Люди тут телефонували електрикам та питали, навіщо виносити меблі, щоб перевірити проводку, навіщо порожні приміщення. Люди не розуміють, навіщо це робити. Модульне містечко звели у 2015-му для переселенців з Донбасу. Це мало бути тимчасове житло. 2 роки тому термін його дії сплив. Цю експертизу призначили, щоб подовжити договір на проживання, говорить начальник управління з обслуговування модульного містечка Артур Стаценко. Одну перевірку для того, щоб знайти можливість залишити людей ще на півроку. Люди просять до весни залишити їх, тому що нікуди з'їжджати. Їх обстежать, і сусідній будинок заїде, і все. Експертизу планують завершити за місяць, говорить Богдан Долина. Він директор комунального підприємства, на балансі якого знаходиться містечко. Буде проводитися дезінфекція, дератизація. При таких видах робіт необхідно хоча б на 48 годин це приміщення покинути. Тому що це все ж таки хімія. Це впливає на здоров'я людей. Набагато простіше та швидше ми будемо проводити ці роботи, якщо ми зможемо спокійно звільнити 8 модулів. Весь його обробити та заселити нових людей. Звільнити наступний весь модуль. Та йти далі. Щоб швидше від нас позбавитись, тут же хто залишився? Такі, як я, інваліди, яким діватися нікуди. За словами Стаценко, звідси цього літа виїхали 4 родини. Нині у 10 модулях та 3 гуртожитках мешкає 260 людей. Альона Рязанцева та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.